Два кліки і потрібна інформація щодо перетину кордону на екрані мобільного телефона. У Закарпатті тестують онлайн-ресурс «Митниця в смартфоні». Перед пунктами пропуску встановлені білборди з QR-кодами для входу у застосунок. Черги на кордоні, автомобільний калькулятор. А що значить автомобільний калькулятор? Це типу розрахувати, скільки машин переді мною. Буду зараз сидіти в черзі, то порозбираюся. Тобто його не треба скачувати, він одразу через браузер працює, так? Ну, в принципі, зручно, бо тут можна почитати якісь... О, у мене вже черга проходить. Я ще не бачив. Я словак. Але думаю, що добре, якщо є можливість подивитися ситуацію на кордоні. Бо інколи їду, а тут дуже багато автівок і змушений вертатися, аби не чекати по 5-6 годин. 70 днів як додаток активний. Про результати пілотного проєкту Закарпатської митниці розповів її очільник Олександр Семерга. Адже ініціатива та реалізація ідеї митників краю. Головна його мета – це зручність і комфорт для людей при перетині кордону, максимально легкий доступ до інформації, отримання інформації або реалізація чи здійснення певних функцій сервісних митниці для громадян буквально в кілька кліків з кожного з телефону. 70 днів роботи на сьогоднішній день, більше 26,5 відвідувань. За час тестового випробування додали з десяток розділів та майже 20 статей і різного функціоналу по розділам застосунку. Ми маємо рівень задоволеності користувачів 4,8 бала з 5. У нас створена шкала для залишення відгуку або залишення оцінки задоволеності чи інформації, чи функціонуванням ресурсу. Ми провели кілька раундів зустрічей, хоча мова йшла спочатку тільки про громадян, зацікавилася брокерська спільнота і суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності. За результатами зустрічі з брокерською спільнотою ми додали також ряд функцій, які для них безпосередньо корисні. Важливу увагу приділили у проєкті зворотньому зв'язку від користувачів мобільного застосунку. У середньому 2-3 звернення надходить у тиждень, коли люди дізнаються і користуватимуться активніше. Попросити і вас, і громадян за можливості долучатися, якщо матимете якісь поради або побажання з приводу того, що ви хотіли там ще бачити, або що як функціонує, або якої інформації не вистачає. Ми дуже цінуємо кожен такий відгук, кожен фідбек і швидко намагаємося на них реагувати. Ті речі, які не потребують внесення змін до законодавства чи зміни нормативно-правових документів, реалізуються у нас протягом від доби до кількох тижнів. Два розділи для громадян та бізнесу. Доступний такий функціонал, як черги на кордоні, автомобільний калькулятор, гуманітарна декларація, переміщення товарів, контакти та опитування. Чому це зручно? Знову ж таки, просто наголосити. В першу чергу, найбільш затребуваний елемент даного ресурсу на сьогодні – це інформація щодо часу очікування на кордон або так звані черги на кордоні. Паралельно з цим, що було для нас великим сюрпризом, інформація з контактними даними всіх підрозділів митниці, всіх пунктів митного оформлення, всіх постів і так далі. Тобто на сьогодні ви можете з багатьох розділів, в тому числі і з контактів, натиснувши на назву того чи іншого підрозділу, посту, відділу митного оформлення, побудувати до нього маршрут, подзвонити прямо з розділу контактів, написати листа, побачити контактних осіб, час роботи, обладнання, яке є, чи засоби митного контролю, чи зручності для громадян, чи для суб'єктів на кожному підрозділі. По факту, як показала практика, це єдиний ресурс, де в такому об'ємі доступна інформація про єдину митницю в країні. Тестуватимуть онлайн-ресурс до 5 липня. Митники готові до пропозицій щодо вдосконалення. І за результатами пілотного проєкту на Закарпатті, митниця у смартфоні має шанс запрацювати на території України.